Морква, капуста, патісон, кабачок та картопля. Ці та інші овочі – неповний перелік того, що використовує оркестр «Паприка Лаба» для створення музики. Україно-польський проект зародився 3 роки тому на фестивалі «Артполе». Тоді його учасники вирішили перегравати пісні франківського «Парка Лаби», але робити це не стандартно, а за допомогою дарів природи. В Івано-Франківську «Паприка Лаба» дала власний концерт, дивуючи глядачів креативністю та незвичною манерою виконання. Більшість учасників «Паприка Лаби» мають музичну освіту, відтак знають, як зробити так, аби овочі звучали. Для цього їх необхідно вирізати таким чином, аби вони нагадували справжні музичні інструменти. Музиканти кажуть, кожен овоч по-своєму унікальний та має власне звучання, а після виступу такі інструменти можна з'їсти. Кабачки используємо, патисони, дині, арбузи, залежить від картошки, залежить від сезону, що є на базарі або на супермаркеті, і то, що є, ми используємо. І за цього ми попробуємо такий єдиний натуральний звук. Вокалістка «Паприка Лаби» Ліза Солод розповідає, зазвичай до такої творчості люди ставляться по-різному. Дехто просто шокований, інші вважають, що гра на овочевих інструментах – це марнотратство. Для 7 же учасників оркестру це лише альтернативний підхід до музики. Дійсно, робити те, що вдохновляє. Прежде всего, уже, обычные музыкальные инструменты, это, конечно, здорово, но на овощах, я думаю, мало кто бы догадался играть. И вообще, это такой посыл, чтобы люди стремились творить из ничего что-то. И неважно, это будут овощи, либо это будут какие-то бутылки, либо это будут деревяшки, ну, все что угодно. Наразі «Паприка Лаба» гастролює Україною. Тур триватиме впродовж 10 днів. Далі музиканти відвідають Вінницю, Чернівці, Кам'янець-Подільський, Хмельницький, Житомир та Львів. А долучатися до такого перформансу може кожен охочий, кому сподобається ідея гри на овочевих інструментах.